Євген Гібовицький, я товариш Дії, товариш Миросі, я хресний батько Нани Гунгадзе. Мене Мирослава Гунгадзе попросила, щоб я зробив коротке звернення до преси від її імені. І відповідно вона так само дуже вдячна за те, що преса з розумінням ставиться до того, що це важлива приватна подія для мене. Вже заява. Рідні Георгія Гунгадзе відчувають полегшення від того, що тіло Георгія буде поховане з гідністю, на яку заслуговує кожна людина. З похованням Гії не припиняється справа Гунгадзе. Замовники його вбивства повинні рано чи пізно бути засуджені за законом. Верховенство права є шляхом до встановлення справедливості в суспільстві, а утвердження свободи слова і демократії в Україні буде найкращою пам'яттю про Георгія. Це вся заява. Дуже дякую. І дуже дякую за те, що ви даєте можливість родині бути з Гією приватно. І дуже дякую за те, що ви зберігаєте ту етичну межу, яка дуже важлива в такі делікатні моменти. Спасибі.